Сучасні технології інформаційної сфери наповнені багатьма фейковими новинами та різноманітними маніпуляціями, повірити яким надзвичайно легко. Саме тому, аби навчити дітей Подільської громади розпізнавати недостовірну інформацію, на базі Подільського молодіжного центру «Лофт» відбувся актуальний у наш час тренінг під назвою «Розпізнавання фейків та маніпуляцій в інтернет-новинах». Сьогоднішній тренінг проведено в межах програми «USAID – Мріємо та діємо», яка втілюється Айрексом у партнерстві з громадською організацією «Молодіжна платформа». Даний захід проходить в межах програми, яку втілює в життя молодіжний центр «Лофт», в одному із напрямків, яким я працюю медіадайвером – це медіаграмотність для громад. На тренінгу малеча за допомогою різноманітних ігор мала змогу проаналізувати актуальні приклади фейків, дізнатись про основні методи розпізнавання маніпуляцій в інтернет-новинах та про роль критичного мислення в сприйнятті інформації. Загалом про все, що допоможе визначити недостовірну інформацію в інтернеті. Молодь сьогодні мала змогу розпізнавати фейки, маніпуляції, дізнаватися, що це взагалі таке, яким чином їх розпізнавати. Виконували різні практичні заняття для того, щоб навичка з інформаційної грамотності в них розвивалася якомога краще. Цей тренінг допоміг дітям освоїти інструменти та методи розпізнавання недостовірної інформації, які в майбутньому обов'язково вбережуть їх від різних фейків та маніпуляцій. Сьогодні ми розпізнавали, де фейки, а де ні, і самі робили фейкову інформацію. Які у тебе враження від сьогоднішнього тренінгу? Чудові. Я дізналася нового, то що не треба піддаватися маніпуляції та читати уважно текст. Чи плануєш приходити ще сюди на тренінги? Так, буду ще приходити. Мені тут дуже сподобалося. На жаль, простори інтернету зараз дійсно наповнені фейками та маніпуляціями, які можуть впливати на нас. Тому інтернет-користувачам дуже важливо вміти орієнтуватись в медіапросторі та перевіряти будь-яку інформацію. Ольга Ситник, Ілля Биюль, телекомпанія «КЕТ».